Про цікаві місця, людей, мистецтво та їжу. Показати Україну такою, якою її ще не бачили, така мета унікального проєкту «Ukraine». Богдан Логвиненко, ідейний натхненник, письменник та мандрівник, зізнається, спочатку планував показати нашу країну іноземцям, та з'ясувалося, що і самі українці не проти подивитися на Україну незвідану. Учасники проєкту вже побували у 7 регіонах. Позаду десятки сіл, міст та містечок, сотні репортажів, які вже встигли перекласти 7 мовами. Тепер сучасні пілігрими дісталися і Поділля. Усі історії намагаються не анонсувати, розповідають лише, що вже встигли відвідати Летичів та Вінницьку область. Така невеличка, коротенька історія буде про Летичів і Летичівський базар рибний. Ми знімали про гриби-трюфелі під Вінницею, які збирають там, які збирав чоловік досить довго, як просто якісь звичайні гриби. І смажив, а потім виявилося, що це такий світовий делікатес, і він росте ось на Вінниччині, там просто під ногами. На Поділлі експедиція «Ukraine» затримається на 3 тижні. За цей період вони планують відзняти аж 30 відео, хоча на початку проєкту планували робити лише по 3 з кожної експедиції. Намагаємося обрати, хто ж насправді та людина, яку б ми хотіли показати. І, власне, тут ми керуємося, мені здається, зовсім іншими критеріями, ніж керуються там такі стандартні медіа. Тобто ми намагаємося шукати не того, хто вже відомий, а того, хто чимось незвичайний. Таких незвичайних українців експедитори планують об'єднати у документальний фільм. Там кожен регіон представлятиме один герой. А от перше відео з Поділля автори обіцяють викласти вже за кілька місяців. Тетяна Пресикар, Надія Куриляк та Володимир Саприкін для інформаційного випуску.